Знову рекорд зі знаком мінус. 4633 нових випадків COVID-19 за добу зафіксовано в Україні. В лідерах Київ та Харківська область понад 400 випадків. Всього станом на сьогодні в державі зареєстровано майже 218 тисяч діагнозів. В Запорізькій області кількість хворих зростає щодня. На сьогодні зареєстровано понад 4 тисячі лабораторно підтверджених випадків коронавірусу. 2788 людей продовжують хворіти. Одужало 1428 осіб. І так, начнем. За останню добу лише зареєстровано 156 підтверджених випадків захворювання на коронавірусну інфекцію. Ця цифра є абсолютним антирекордом і дуже непокоїть наших спеціалістів і той факт, що останнім часом ми все рідше та рідше знаходимо джерело інфікування. Розповсюдженість захворюваності, вона дуже велика, тому визначити, від кого пішло, хто був так називаємий нульовий пацієнт, дуже складно. Зважаючи на високі показники захворюваності з 5 жовтня в таких містах, як Мелітополь, Токмак, в Пологівському та Оріхівському районах, подовжено помаранчевий рівень епідемічної безпеки. Жовтий рівень встановлено в Запоріжжі, Бердянську, Веселівському, Вільнянському, Гуляйпільському, Запорізькому, Мелітопольському, Приазовському, Новомиколаївському, Токмацькому та Якимівському районах. Також до жовтої зони додано Приазовський район, натомість виключено Михайлівський район. Щодо обмежень у жовтій зоні слід виділити заборону діяльності хостелів і відвідування установ соціального захисту. Обмеження роботи розважальних закладів у нічний час з 24:00 до 7:00. Проведення масових заходів у закладах громадського харчування з обмеженням у 20 осіб. Більш жорсткі вимоги на територіях із помаранчевим рівнем епідемічної небезпеки. Забороняється діяльність закладів розміщення, окрім готелів. Забороняється робота, діяльність розважальних закладів, ресторанів у нічний час, припиняється планова госпіталізація, роботи спортивних залів та фітнес-центрів повинна бути організована таким чином, щоб кількість відвідувачів не перевищувала одну особу на 10 квадратних метрів. Аналогічні вимоги до торгівельно-розважальних центрів, закладів побутового обслуговування, музеїв та бібліотек.